Запал, ЧК, кільце. Привіт, друзі, Катін Пятак знову з вами. Ось, дивіться, яка температура сьогодні. Це майже самі точні дані на даний час. Це по датчику. Датчик не в телефоні, не подумайте. І зараз будемо ходити по війні. Хожу по місцю, понеділок. В общем, починаю. Приборчик у мене сьогодні, як завжди, квазар F3 від Івана Тараненко, блок, штанга від Сереги Овчаренко і катуха від Сані Рибакова. На таку температуру я ще з таким прибором не виходив. Зараз подивимось, як він буде себе вести, але я думаю, що все буде дуже-дуже добре. Перший ржавий гільзач, винтовка Мосіна по 41-му року. Йдемо далі. Так, гільза від трьохлінійки, більш рання, клеймо V17. Погано видно. Дабл U17. Коротше, ось така гільзочка. Тож теж 41 рік, може більш рання. По-моєму, робили в 17-му, 18-му році чи в 19-му зупинили виробництво. Ну що, йдемо далі. Під старим пеньком була куля. Ось така. Йдемо далі. Перейшов у друге місце, і ось тут десь щось було схоже на монетку. Якась монітосінка попалась, мабуть радяник, говно радяник. Зараз я трошки його почищу і подивимось. Це в нас п'ятнашка 1945 року, майже на поверхні. Майже. Йдемо далі. Класний сигнальчик був. Ну ви знаєте, як воно б'є. Головешка від снаряду алюмінієва, погнивша. Земля попримерзала до неї. Але, до речі, земля копається дуже класно. Ну що, йдемо далі. Так, мені здається, що трошки потепліло. Так, щось воно тут баламутить. А де воно? Не можу поняти. А ось вона лежить, бачите? Монітос. А сигнал був як у кришки. 3 копійки 1949 року. Рік народження мого батька. Батько живий, здоровий. І дай Бог йому здоров'я, як кажуть. Класний монітос. Ідемо далі. В цій же ямі, дивіться. Тут ось корінь пішов. Підриваю, і вона дивиться на мене. Ось, все. Дивіться, офігеть. А це вже 52-й, це день народження моєї мами. Мама, тобі здоров'я і привіт. Мама дивиться мене, і батько теж дивляться. Бачите, які дві троєчки. Так, в цій ямі дві штуки, тут ось десь третю купнув. Зараз пошукаємо. Поки знайдеш, незручно одною рукою знімати. А ось ще одна. Дивіться. Так, це у нас п'ятнарік знову. Так, п'ятнарік рамочник. Та рік, мабуть, такий же самий десь. Ні, 45-й, по-моєму. П'ятнашка 45-го. Зараз я чухну трошки і подивимось. Ну, це вже 45-й п'ятнашка. Стан, звісно, бездоганний. 42-го, бо то п'ятнашко. У мене вже була одна, до речі, п'ятнашка 42-го, вбита в хлам, але вдалося її продати за 300 гривень. Якщо б вона ідеальна була, то йшла б десь за 4-5 тисяч гривень. Ось такий п'ятнарік. Коротше, це вже скарб сируна, тільки радянського сируна. Йдемо далі. Ще одна в цій ямі. Точно скарб сируна. Радянського сируна. 56-й відлига хрущовська, оттепель так називаємая, коли багатьох політв'язнів реабілітували, а деяких повідпускали, але слідкували за ними. Ось такий двунділь. Ну, бачите, скарб радянського сируна. Йдемо далі. Ось тут були, і ось ще, дивіться,
Так, патіна. Да, радянщина. Це вже 20 копійок походу. Надо, коротше, її трошки зараз чухнути і покажу вам. Так, дивимось. Це у нас двоцюлічик. Говнорадянський. Блін, хреново видно, звісно. Він чи попалений, чи пожраний землею. 1957 рік. Ось такий двоцюлік. Ну що, ще попікаю, подивлюсь. Може, ще що є? Це вже точно скарб радянського сируна. Ось він, скарб радянського сируна. Там вже попікав. То вже, коротше, ніфіга нема. Зараз буду яму закопувати. І буду далі йти. Ось було чорненькою. Ось така коробочка. Не знаю, тут її відкрити, чи дома її відкривати. Ось така маленька. Від чогось. Ідемо далі. Ну, тільки що класно відпрацювала катушка по розділенню. Що там залізо чорного, якась фольга, мура всяка. І ось я, дивіться, витягнув. Чітко побачило. 15 копійок 1955 року. Знахідочка чорна. Схожа дуже на якийсь ніж. Ось такий. Бачите, дірки і лезо. Ось такий ніж. Знаєте, пишіть, а я йду далі. Зацепчик ось такий по Другій світовій війні. Або техніка лісна. Знаєте, пишіть. Таке важке, чорне, прикольне. Іду далі. Така цікавенька знахідка. Чорна. Ось такий ключ. Від чогось. Або техніка, або ДСВшка. Друга світова війна. Будемо розбиратися пізніше, від чого воно. Ось така цікава річ уже випала мені. Йдемо далі. Знайшов лопатку гнома. Подивіться, яка маленька. Взагалі, капець, в ладоні поміщається. Блін, такі лопати я ще не знаходив. Мабуть, дитяча, а може і ні. Може, садова якась. Іду далі. Знахідка цікава була. Зараз я вам покажу. Дивіться. Запал, чека, кільце. Ну, краще його в руки не брати, бо повідриває нахрен пальці. Самої гранати поруч не було. Ось таке воно. Поки сире, не дуже опасне, а коли висохне, то може і шандарахнуть в руках. В ямці поряд з запалом. Ось була така монетка. 2 копійки 1969 рік. Говнорадянщина. Так, монетка випала. Маленька, цікава. Щось таке зелененьке. Може і не монетка. Ні, друзі, монета. Наконець-то виходив Рісіфісєр. 10 копійок, навірно. Зараз її почищу і покажу вам. Ось, дивіться. 10 копійок 1923 року на царські заготовки. Що царі козли, що комуняки, блін. Ось таке гарненьке сьогодні випало. Що, покружу ще тут. Може, ще щось буде.